Вітаємо всіх глядачів каналу «Поділля Центр». В ефірі «Обласні новини». В студії ведуча Світлана Поробок. Анатолій Андрущук із Шепетівки загинув у суботу 28 липня в зоні операції Об'єднаних сил. Цю інформацію сьогодні нам підтвердила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. 41-річний Анатолій Андрущук служив у 24-й механізованій бригаді. Про обставини його смерті поки нічого не відомо. За словами Наталії Дзекар, зараз триває збір необхідних документів, аби тіло загиблого перевезти до Шепетівки. Поліцейські сьогодні вночі затримали водія вантажівки, що керував машиною з ознаками алкогольного сп'яніння. Щоб його зупинити, правоохоронцям довелося застосувати табельну зброю. Як повідомила керівник сектору комунікації обласного управління поліції Інна Глега, випадок стався в Теофіполі. Опівночі патрульні помітили на вулиці Заводській вантажівку, яка рухалася усією проїжджою частиною, створювала, за словами правоохоронців, реальну загрозу іншим учасникам дорожнього руху. Водій не реагував на вимогу зупинитися, тому поліцейські вистрілили в колеса. Після затримання чоловік відмовився проходити тест на драгері. Для проведення необхідної експертизи його доправили до районної лікарні. Затриманим виявився 47-річний житель Самбора. На водія склали 4 адмінпротоколи, у тому числі за кермування в стані алкогольного сп'яніння, повідомила Інна Глега. Квест «Лабіринт можливостей» відбувся в Хмельницькому. Його влаштували до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. Про це повідомила голова благодійного фонду «Ксена» Оксана Устинова. Квест стартував об 11 годині на майданчику перед центральним входом до телеканалу «Поділля Центр», що на Володимирській, 92. На цих кадрах ви бачите, як учасники акції проходять лабіринт можливостей. Мета заходу – поінформувати максимальну кількість людей про ризики потраплення у ситуацію торгівлі людьми. Я вибрала такий шлях, що мені сказали дівчатки, що так не можна робити. Я віддала документи, у мене були такі довірливі стосунки, скажімо, з тим, хто мене перевозив. То це я собі взяла якби на замітку, що так робити не потрібно. Треба свої документи, все мати при собі, нікому нічого не віддавати. Дійсно, лабіринт життя і лабіринт подорожі. Роблячи оцей перший крок свій в невідомість, нібито, да, в подорож, людина, може, вона й готується до того. Але як в нашому лабіринті їх чекають певні пастки, да, такі завдання, тести. Якщо людина відповідає правильно, вона виходить як в зелену зону і означає, що вийшла ціла і невредима. Да? Якщо виходить через червону зону, означає, що вона потрапила в ситуацію торгівлі людьми, тобто погодилась на якесь ризиковану пропозицію. Чоловічі футбольні команди Хмельниччини зіграли матчі 1/4 Кубка області. Заступник голови Федерації футболу в області Микола Кузнецов повідомив результати. Футбольний клуб «Славута» 2-0 переміг Шепетівський «Лісовик». Підсумок зустрічі Старокостянтинівського «Случа» з Теофіпольською «Іскрою» 5-0. Красилівський «Случ» обіграв «Спортлідер» станції «Дунаївці» 3-0. За тиждень команди матимуть матчі відповіді. Тоді ж і стане відомо, хто з 8 клубів вийшов до півфіналу. Продовжується і чемпіонат області з футболу. У першій лізі після 8-го туру, повідомляє Микола Кузнєцов, у південній групі лідирує «Евеліна» Ярмолинців, у північній – «Перлина» Поділля Білогірського району. 10 юніорів представлять Хмельниччину на міжнародній матчевій зустрічі з боксу, що стартує сьогодні в Рівному. У складі збірної області виступлять боксери з Городка, Славути, Шепетівки та Хмельницького. За медалі вони змагатимуться з білоруськими спортсменами. На початку року ми провели чемпіонат Хмельницької області, де визначили склад збірної юніорської. І на протязі цих 7 місяців ми вели їх і дивилися за їхніми результатами і за їхнім рівнем підготовки. Це буде такий, скажімо, досвід, необхідний для того, щоб боксувати на чемпіонаті України, який відбудеться в слідуючому місяці 6-12 числа в місті Кропивницькому. На цьому наш випуск завершено. Більше новин дивіться у наших вечірніх інформаційних випусках. Тож ми з вами не прощаємося. Зустрінемося о 17:00.